В Одесі відзначили День Конституції. Це вже 23-та річниця запровадження основного закону України. Урочистості відбулися в п'ятницю зранку в парку Шевченка. Перші особи міста та області, іноземні дипломати та пересічні одесити поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві. День Конституції для кожного громадянина нашої країни – це одне з головних свят. Хочу побажати всій нашій країні, перш за все, це миру, а нашим громадянам – добробуту.